програма «Суботнє інтерв'ю». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. І сьогоднішня гостя програми Людмила Монастирська, народна артистка України, лауреат Шевченківської премії, солістка Національної опери України. Добрий день. Доброго дня. І коротка біографія. Людмила Монастирська. Солістка Національної опери, народна артистка України, лауреат Шевченківської премії. Виступає на сценах лондонського Covent Garden, міланської La Scala і нью-йоркського Metropolitan Opera. Нині є однією з найбільш затребуваних лірико-драматичних сопрано у світі. Їй кілька разів пропонували еміграцію, втім вона завжди поверталася в Україну. Монастирську порівнюють з Монсеррат Кабальє і називають найкращою Аїдою сучасності. Така коротка біографія. Зараз такі будуть невеличкі короткі запитання, які потребують коротких відповідей. Яку партію ви вважаєте своєю улюбленою? На сьогодні це Манон Ліско Пучині. Яку ще не заспівали? З тих, що хотіла, вже заспівала всі. Чи проводите ви майстер-класи? Ні. Ви пам'ятаєте, коли ви заспівали вперше і що це було? Не пам'ятаю вже достеменно, можливо, років 6-7. Щось це було те, що було популярним тоді, чи що? Чи все-таки щось це, з класики? Те, що співають діти 6-7 років. Я думаю, що це був фрагмент із пісні якоїсь або просто пісні. А коли ви рішили, що треба співати професійно? Це було скільки? 10, 12, 13? В 15 вже поїхали до Києва. У 15-річному віці мене привезли до Києва мої наставники, педагоги. І на тодішній момент це Іван Гнатович Паливода, який був завкафедрою, вокальною кафедрою музучилища імені Глієра, вирішив, що мені треба бути класичною співачкою. Улюблена страва? Восьмініг на грилі. Чи можете собі дозволити з'їсти морозиво? Ні. А хочеться? Ні. Якими мовами володієте? Англійською володію непогано. Ми зараз зустрічаємося з вами в такий період, коли ви такий більш-менш довгий період знаходитеся в Києві і якраз виконували партії на концерті «В Україну повернуся», де разом з вами були ще люди, які співають, як правило, за кордоном, а не в Україні. А тепер нинішньої неділі будете співати це закриття сезону і такий проект «Шляхи дружби». Це буде на Софійській площі, люди зможуть послухати. Що буде особливого на цьому концерті? Я маю там один номер виконувати, це «Абігейль» із опери «Набукко» Джузеппе Верді. Ну, я скажу, що там ще буде Рікардо Муті, так, як диригент. Буде малесенький шматочок послухаємо з того, як ви співаєте. Тут якраз фрагмент Аїди. Ви не любите гірликів, але тоді, як було сказано, що це найкраща Аїда. Це була суб'єктивна думка Пітера Гелба, який у 2012 році був кастинг-директор, так, Метрополітен Опера Нью-Йорк. Його особиста думка була, що я на той час, 12-й рік, так, була найкраща Аїда. Це його суб'єктивна думка, я підкреслюю, яку він чув за останні, наприклад, там 60-50 останніх років. Так. Як він висловився, це з часів Леонтін Прайс. Чому це пішло в пресу взагалі? Найкраща Аїда. Я дуже намагаюся, стараюсь бути там кращою в тій чи іншій ролі, так як і мої колеги. Але знаєте, коли говорять, найкраща така, це значить гірша партія якась інша. Оце цього я не люблю. Знаєте? Тому що ми в кожній партії намагаємось бути досконалими. Коли говорять найкраща така, значить найгірша, наприклад, там Леді Макбет або Манон, або щось, як кажуть, предполагається, так? Я цього взагалі не люблю, коли говорять найкраща Аїда. Тобто це, знаєте, це не кимсь признано, там, це просто суб'єктивна думка однієї людини.
В цьому сенсі, очевидно, вам близька філософія японців, які кажуть, що ми не думаємо над тим, чого ми досягли, ми думаємо над тим, чого досягти далі, так? Ну, на сьогодні саме так я і думаю, тому що в мене є ще дві нові партії, які я буду співати в наступному сезоні. Я зараз думаю про це. А які саме, якщо не секрет? Це Леонора з Трубадура і Леонора із Сили долі. Це все Верді написав. Ваша донька не хоче бути оперною співачкою, хоча я так чула, що гарно співає, а оперу любить слухати? Ну, ходить інколи так, ходить. А що саме найбільше любить? Ну, є ж все-таки Верді або Пучині. Або Чайковського? Вона різних композиторів слухає музику. Там, де от їй подобається, так як і мені, подобається така драматургічна і психологічна складова самого образу. Тобто це навіть не від композитора залежить, Верді це написав чи Пучині. Просто якщо ця роль цікава сама, от мені, наприклад, я беру за ті ролі, які мені цікаві. Цікаві по розвитку, по своєму. От так, як актриса в драматичному театрі грає свою роль, а музика підсилює нашу роль. Так і мені важливо, який текст, який характер цієї героїні, що вона може сказати як героїня, глядачу, самій собі, партнерам своїм. Так. Мені не важливо, де, в якому театрі навіть співати. Це топ сам найголовніших театрів. Там, чи я вже багато продукцій в них заспівала, і це не має значення абсолютно. А яку сцену любите найбільше? Знаєте, мені подобаються сцени там, де дуже гарна організація солістів і ставлення до солістів, уважительне отношення. І це яка сцена буде? Метрополітен опера чи японська? Метрополітен, Ковенгарден, Лондон, Метрополітен опера Нью-Йорк, так, щоб назвати. Ще Мюнхен, Байєріше опер, потім Відень, Штацопер, так, наша національна опера. Ми, до речі, на правильному шляху зараз стоїмо. Кінець сезону багато зірок приїздить, багато просто українців, які співають в інших театрах, але да. Співають зараз, останнім часом я чула Ольгу Безсмертну в Фаусті, Юрія Юрчука в Євгенії, так. Тобто вони їздять, і це заслуга керівництва? Зокрема, це заслуга керівництва, так, яке веде правильну політику, що страна повинна знати своїх героїв. Тобто це люди, які без перебільшення, це прошу от просто це зафіксувати, представляють нашу країну. І, знаєте, через культуру дуже багато це недооцінювати, кажуть просто. І я, наприклад, завжди це підкреслюю, що я саме з України, з Києва. Тому що до цих пір десь я бачу там в інтернеті російська співачка і так далі. Ну, не тому що, а просто я народилась в цій країні, і в мене тут і педагоги мої були з України, так, і всі мої родичі, і тут я навчалася в Києві, з училища Глієра, потім в консерваторії, і я не розумію, чому. Як кажуть, на якому основанні писати, що я зовсім з іншої країни. Це цього я не можу зрозуміти ніяк. А таке було, що писали? Ну, писали так. І до цих пір я бачу. Ну, бо я знаю історію з балетом, з київським якраз балетом, uh-huh. що писали у Франції, що це російський балет. Ну, оскільки вважається, там хтось колись давно придумав, ще років 200 тому. Ну, це помилки непрофесійні, наприклад, от ваших колег, так, журналістів, які не хочуть заглиблюватися. Думаю, що це були помилки не колег. Я думаю, що це були помилки організаторів і умисні, і колег, в тому числі. Умисні помилки. Умисні, навмисні, так. Тому що так. Вони ж писали на афішах це, а колеги вже мої, да. Вибачте, похідним були. Ну, можливо, і так. Ви співали в Росії останнім часом? Останній мій виступ був 2014 року. Це був концерт з Плітньовим. З Михайлом Плітньовим, який, mm-hmm. який зараз виступає вже як диригент. Це відомий піаніст, як відомо. Зараз він має свій фестиваль. От. Ну, і мене запросили, це був вересень місяць. Це останній мій там виступ був. А якби зараз запросили, поїхали б чи ні? Ну, зважаючи на події. Мені достатньо роботи у світі і в своїй країні для того, щоб мати право вибору, де мені співати, де мені не співати. На скільки років розписаний графік?
набагато, на 5, на 6, на 7 років вже є контракти. Ну, я не знаю, що зі мною буде завтра, знаєте. Контракти ми можемо заключати, але ну, навіть театри не знають, що з ними буде. Є такий якийсь страх захворіти. От, ну, горло ж може захрипнути, десь там ну, повітря хапану. Такого страху немає, б не сказала, тому що, наприклад, коли ми хворіємо, ну так трапляється, що ми просто відміняємо і все. За 2 дні в мене того сезону так склалося, що в Deutsche Oper Berlin я відмінила за 2 дні до прем'єри свій весь контракт. Втрачається голос на сцені. От, ну, в моєму випадку, як кажуть, фу-фу, цього ще не траплялося, що прямо на сцені втратила голос. Я просто чула таке, що було. Було. І частенько таке трапляється з моїми колегами. Ну, якось мене бухмилував, до цих пір такого не було. І так це що, в такому випадку це треба, щоб хтось був? Є ж страховчі, як страховщики, кавери вони називаються. Ті, що в Метрополітен навіть є окрема кімната, green room, там де сидять і дивляться кавери. А є ще кавер, який на страховці у кавера. Тобто, як це якось так. Ну, це може собі мед тільки дозволити. Це дуже цікаво, бо це таке залаштункове життя. Залаштункове – це тільки такі багаті театри, як Метрополітен, може собі дозволити, щоб страховщик страхував оцього кавера, який страхує основний состав, розумієте? От, це там є відповідний контракт, в якому сказано, що ти маєш бути за 30 хвилин, щоб це зайняло в тебе 30 хвилин тільки дойти до театру, розумієте? В такому радіусі, по часу це так треба знімати апартмент, не так далеко, десь там, щоб не метро їздити. Там є відповідні якісь умови. Ну і от в МЕД є ця кімната, там, де є телевізор, і, наприклад, якщо це кавер сидить, він дивиться, як себе основний сустав поводить, склад, верніше. Як там, хто в якій формі, тому що ж вистава, вона ж дуже довго триває. І може все дійсно трапитися, все що угодно. Перенервував, і щось там, не дай Бог, хтось щось позвонив, сказав неприємні речі, ну це ж все, як знаєте, це дуже нервова така. Все ж, зразу текст може вилітати. До речі, коли вилітає текст, там є така будочка і суфлер? Суфлер є, але коли дуже далеко знаходишся від нього, десь там, десь там. Наприклад, як Аїда в них, це ж постановка Соні Фріцель, там, де і живі ці коні, там і все. Така дуже масштабна. То суфлера там майже не видно і нічого не чуть, якби він там не кричав. Ну, є такі постановки великі, або дзефірелівські постановки, які масштабні, дуже багато в себе включають народ, який там 300 осіб на сцені, чи більше. Там якісь екстра ті суперси, вони там ці мімансі, все, і там людей десь віднаймають, винаймають, як це сказати, щоб вони брали участь саме в цій продукції, в цій постановці. І то тоді суфлер уже тут не допоможе. Тобто дуже бажано знати свою роль. Що робити, як, не дай Бог, все-таки забув те слово? Експромт? Не всі ж знають партію. Ну так, бувало. У мене навіть в цій самій Аїді, яку вже переспівала та переспівала, вже навіть не пам'ятаю, скільки я вже вистав. Більше 300 вже цих в різних продукціях, якщо вже їх всі підсумкувати, то як, чи як сказати. Бувало просто, це від нервів, мабуть, вилітає просто слово, вже навіть багато разів співана роль. Я думаю, що і актор вам те саме скаже. Ну так, звичайно. Якісь ролі, в які він вже багато разів її зіграв, під воздействием, як кажуть, чогось уже просто таких факторів якихось ізвні. Може щось просто вплинути на нерви, на психіку і все. І текст зразу вилітає. Не тому, що ти не знаєш роль. Ну, розумієте, про що я говорю? Так, звичайно. Да. І от тоді що робиш? Ну, співати треба, якщо це про музику, саме про музичну виставу так іде мова. В концерті є пюпітр, там легше. Так. Да. Ну, просто далі співаєш, згадуєш те, що йде далі, далі, наступна фраза, наступна і далі. Воно згадується. Ніхто ж його не... Всередині номера ніхто не його не зупинить. Якщо пригадати, можливо, щось таке от екстраординарне, але, ну, можливо, веселе. Ой, веселого мало дуже. Мало, нашій професії, на жаль, дуже мало. Це як у спорті, знаєте, якісь травми. От зараз знову я коліно травмувала, голеностоп, оцей ступню свою травмувала. Це тільки в одній продукції. Це декілька вистав себе включає, і в кожній виставі ти можеш десь там спіткнутися. Ну так, це завжди таке було. Вдаритися об східці, або там щось там
гостре може стричати, там це ж, як кажуть, чоловічий фактор. Хтось щось там не доробив, ну, там, і хтось від там цього такий пострадали. Помост, хтось такий помост. Ну, не тільки в тоски, в помост, ті самі норма. От я співала в лютому місяці, на початку лютого, 4-го числа, у мене був дебют в нашому театрі «Норма», так, національній опері. Норма так само, вона стрибає в вогонь зі своїм поліоном. Так само ми стрибаємо. Так? Так. І тоска стрибає. І от пікова дама, коли в нас йшла Ліза, так само вона стрибає, як відомо, в канавку, в річку. Тобто можна пошкодити собі ступню. А на нову, як стрибає, там якийсь батут є? Є, але він має бути не дуже твердим все-таки, щоб приземлення було таке, знаєте, як кажуть, не вплинуло ніяк на... Але багато в інших театрах теж по-різному. Так буває, що не передом стрибаєш, а назад треба впасти спиною. Так в мене було в Х'юстоні, коли я тоску співала. Тоска перерізає собі горло в кінці, і в іншій руці вона має такий мішечок, типа як кров, іскусственна кров, вона такий тут розвозить собі. Так. І треба зробити так, що от вона помирає, і вже в останню секунду отак от падати на спину. Небезпечно. Дивлячись, яка постановка, як режисери самовиражаються, скажімо так. Що ставлять в такі інколи умови, що це гранічить життя і смерть. Так що. Можна відмовитися? Можна відмовитись. Ну, краще цього не робити, тому що все-таки театр не може так швидко знайти заміну. Дуже-дуже швидко. Тому що всі співаки, вони за багато років вже законтрактовані в цих місцях, і вони не мають зірвати справа і проїхати в інший театр. Колега говорила про те, що її друзі, далекі люди від опери, пішли на оперу, от, послухали одне відділення, ну максимум два, значить, і пішли, кажуть, все закінчилося. Вона каже, вбивали? Кажуть, ні. Значить, ви не дослухали. Ну, да. Завершення, це, правило, як трагічне. Як правило, мої героїні, вони всі, всі гинуть в кінці. Так. От навіть можу згадати декілька партій, які залишаються живі. Це Сантуце сільської честі, Масканьї. Це Амелія з Балмаскараду, це з мого саме репертуару, так, допустимо, це хто там ще? Ну, з раннього. Турандот, до речі, яка закінчується все хеппі-ендом, так. І навіть і більше і не згадаю. Все, то якісь собі руки порізала, то горло перерізала, то десь стрибнула з мосту, то хтось, то її вбили, то щось. А до речі, оце впливає на внутрішній світ? На сьогодні я можу сказати, що це впливає. Дуже впливає, і все-таки приходиться в своєму житті. У нас у всіх однакові проблеми. У кожного є сім'я, діти, майже в кожного. Тобто, в нас, як у людей, проблеми дуже подібні. І ще, якщо і професія трошечки, як кажуть, усугубляє от этот негативчик, да? Приходиться все-таки відшукувати щось в цьому житті, щось позитивне, щось, як кажуть, просто десь його ні звідки брати. І це інколи і не вдається, і, як кажуть, восстанавливатися дуже тяжело, а після спектакля і так далі. А як намагаєтесь відновлюватись? От, ну, я процес? Дуже хочу от поїхати до батьків, але це дуже мені рідко вже останнім часом вдається, тому що я приїжджаю, і тут є основною солісткою, солісткою національної опери. Тому в мене є відповідні зобов'язання в театрі. Навіть якщо мій інтернаціональний сезон вже закінчився, саме цього сезону це закінчилось 22 червня, я прилетіла вже до Києва. Але тут в мене є зобов'язання. Запланований 23-го концерт, так? Наступного дня я співала. Незважаючи на погоду, до речі, всі мої колеги, тобто ми це відпрацювали концерт. І ми вдячні Анатолію Анатолійовичу, до речі, що він от взагалі організовує такі концерти, знаєте, і дійсно, от, ну, як ви кажете, популяризує, не популяризує, але робить для людей, які дійсно не мають можливості попасти до театру. От для цих людей, для яких 100 гривень, 50 гривень – це є великі-великі гроші, все-таки заплатити не мають змоги за білет і за квиток. І для всіх бажаючих був цей концерт на Софійській площі організований. Тобто ми його відпрацювали 23-го, так? Погода була не дуже нам сприяла. 12 градусів. От, співати в такій, при такій погоді дуже, дуже небезпечно, і це можна зразу потім замокнути на місяць, наприклад, чи на два, чи в кого там які вже, як кажуть, посилки по здоров'ю. Передумови. Знаєте, такі, передумови.
в когось взагалі астма може бути, чи якісь там підозри, чи в когось там бронхіт, як кажуть, трахеїт, там хронічний і там подобне. Тому що наша професія, ми ж не завжди співаємо здоровим, ми завжди, дуже рідко співаємо здоровими. Тому що контракт себе включає 9, 8, 7 вистав через день. Уявляєте собі цю нагрузку? А таких контрактів, їх 6 в сезоні або 5, це дуже-дуже-дуже багато. Тобто між ними оці періоди, вони маленькі, людина не встигає встановитися, кажуть. Ну, але просто вік співака, він не такий дуже довгий, як це здається на перший погляд. Тому, коли поки нас запрошують, поки є, як кажуть, то треба співати, да, то треба співати, треба працювати, в кожного є якісь проблеми. А є якийсь рецепт для голосу? Ну, там, жовтки пити? Ні, я не п'ю ніякі жовтки, і ніколи їх не пила, не знаю. Ну, що головне, що поменше говорити в день вистави, там, оце гостре все-таки виключати дуже такий, так, перед чилі, програм, наприклад. Там, ведучим програм не можна їсти халву і насіння. Насіння так само, воно, до речі, так. Це от ці люди, ті, хто про це говорить, це мають рацію, дійсно, я це можу підтвердити. Насіння, там морозиво я не люблю, наприклад, таке щось. Дуже холодну воду, як у американців це прийнято з там отакі от айс, да, постійно вони цей лід замість їхні, навіть їхні співаки, їжі можуть їсти. Їхні співаки нічого? Я навіть не знаю. Вони якось, мабуть, як кажуть, адаптуються, да? Оце адаптуються, і вони цей лід, вони вже без льоду, без оцей air condition від цього, як його, кондиціонер, вони вже навіть не можуть, боже, нам не вистачає повітря, ну а як же ми тут живемо всі без оцього всього, і без, Європа вся так живе, знаєте, все, поки що ж всі живі, так що слава Богу, дасть Бог здоров'я, все буде добре. На такій ноті, щоб все буде добре, було б, хотілося б і завершити нашу з вами розмову, побажати вам все-таки успішного завершення сезону, успішного відпочинку, гарного. Дякую. От, з поїздкою і на батьківщину, на малу, бо я думаю, що вона так, підсилює дуже бажання хочеться, дуже побачити там якісь рідні місця, в яких ви виросли. Так. Це була програма «Суботнє інтерв'ю», і сьогоднішньою гостею була Людмила Монастирська, народна артистка України, солістка Національної опери. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.